Для встановлення програми подвійним кліком лівої клавіші миші запустіть на виконання файл дистрибутиву. Запуститься спеціальний майстер встановлення, який допоможе встановити програму MEDOC на ваш комп'ютер. Натисніть «Далі» для продовження. У вікні «Ліцензійна угода» уважно прочитайте угоду про використання програмного забезпечення і погодьтесь з умовами угоди, встановивши опцію «Я приймаю умови ліцензійної угоди». Натисніть «Далі» для продовження. Виберіть тип встановлення «Локальний варіант». Натисніть «Далі». Наступним кроком є вибір каталогу, в який буде встановлена програма. Програма запропонує каталог для інсталяції. Для зміни каталогу скористайтесь кнопкою «Огляд». За замовчуванням пропонується встановити програму, доступною для всіх користувачів операційної системи даного комп'ютера. Якщо ви бажаєте, щоб MEDOC був доступний лише для користувача, під яким здійснювалось встановлення програми, оберіть опцію «Тільки для мене». Для продовження натисніть «Далі». Почнеться безпосереднє встановлення програми, хід якої відображається індикатором виконання процесу. Майстер повідомить про закінчення процесу встановлення програми. Натисніть «Готово», щоб закрити програму-інсталятор. Програму MEDOC встановлено на ваш комп'ютер.